Міський голова, очевидно, висказав свою позицію, він своє рішення прийняв. Остаточне рішення, звичайно, за міською радою. Я, власне, не сумніваюся, що, яке це буде рішення, враховуючи позицію, я знаю, по крайній мірі, більшості фракцій. Вона однозначна. Необхідно позбавлятися від цього імперського минулого, наратив імперського минулого. Тому, звичайно, я впевнений, що на найближчій сесії рішення про демонтаж пам'ятника буде прийнято. На сьогоднішній день відбуваються роботи з убирання з громадського простору, як то кажуть. Да? Раз є така позиція у міста і у більшості городян, то очевидно, що вже навіть до сесії цей пам'ятник має бути прибраний з громадського простору. Власне кажучи, те, що відбувається. На цьому ж наполягали одесити, щоб оцих наративів не було. От, власне, огородження і відіграє цю роль. Тому, звичайно, вже були неодноразові спроби, ну, знаєте, запідозрити якусь зраду, да, то в досьє щось шукали, то в статуті щось шукали, то насправді ми витримали всі демократичні процедури, я думаю, що це дуже справедливо і чесно по відношенню до одеситів, навіть такий військовий час, навіть такий дуже важкий для країни час, ми витримали ці процедури. Більше того, це було вперше, коли з такою ідентифікацією, 100% це були одесити, які достеменно дали свої дані, ми точно знаємо, що це мешканці Одеси, які проголосували. Фактично на цьому голосуванні ми відпрацювали нову модель фактично співпраці, консультації з громадськістю. Вони дали однозначний, як на мене, результат. І я думаю, що незважаючи на те, що все-таки у багатьох одеситів до сьогоднішнього дня є ще стереотип того, що Катерина має якесь відношення до заснування міста, хоча це абсолютно не так всім відомо, що це якби імперський і російський наратив, що це якась частина якби минулого, яке треба зберегти. Насправді аналогії з сучасністю очевидні, мені здається, для всіх. Це всього лише етап історії, який був. Ми його будемо пам'ятати, і саме тому ми створимо, плануємо створити музей відповідний імперського та радянського минулого. Я думаю, що і депутати визначаться з його місцем. На сьогоднішній день є кілька варіантів. І очевидно, що в тому музеї будуть більшість пам'ятників, пам'ятних дошок меморіальних, всього, що стосується саме цього імперського радянського минулого. Це частина історії, треба вивчати, їй треба дати оцінку, і треба переоцінювати це, очевидно. Цим ми і займемося всі разом, більш спокійний, нормальний час. На сьогоднішній день пріоритет дійсно перенесення пам'ятника. Я думаю, що найближчим часом після сесії ми це і зробимо. А щодо подальшої долі пам'ятника в Катерині, ви казали про те, що є декілька варіантів, де він може бути далі розміщений. Які це варіанти? Ну, першим в нас є така ситуація, що частина пам'ятник роздвоєний де-факто. Так? Є чотири фігури, які є музейними цінностями, які належать музею. Є новоділ, фігура Катерини, яка фактично новостворена, яка історичної цінності не має. Це, скоріше, символічна фігура. Тому нам треба вирішувати питання з музеєм, чи зможемо ми комплексно зберегти цей пам'ятник в тому вигляді, який він був. Якщо зможемо, то є варіант Парк Савіцького, є варіант зробити такий пам'ятник імперського минулого тут на схилах під колонадою фактично, або напроти, під бульваром Жванецького, заодно і зробивши певний благоустрій цієї території. Ну і інші варіанти парків, які ще на сьогоднішній день не приведені до такого порядку, як, власне кажуть, Парк Перемоги чи Парк Шевченко. Тобто це два в одному. Будемо приводити певну територію до ладу і заодно будемо створювати такий куточок з історії, з певною метою з виховання. Очевидно, що це буде і частина туристичного маршруту, це буде і для наших шкіл, для учнів певний пункт для того, щоб коли ми вивчаємо курси історії Одеси в 8 класі, Одеса – моє рідне місто, щоб і цю історію діти могли бачити, знати, трактувати і вірно оцінювати. Тому я думаю, що нас попередно надзвичайно довгий і важкий шлях, тому що дійсно вся Одеса фактично насичена цими символами, цими знаками. Але будемо робити це дуже обережно, поступово. Ми все-таки маємо цінувати нашу історію і дуже виділяти, знаєте, зерна від плеву. Де дійсно культура, де ідеологія, де стереотипи, а де наукові факти. Ми коли готували досьє, до речі, номінаційне досьє ЮНЕСКО, працюючи з італіянськими спеціалістами, вони дуже виважено відносилися до кожного слова, до кожного факту, який у цьому буде досьє. Це для нас певний приклад. І, знаєте, європейського цивілізованого підходу. Ми ж не можемо себе вести так, як дикуни. Та? Зносити, вивозити, викопувати. Треба все робити цивілізовано, цивільно. Я думаю, так це лежить одеситам з повагою до своєї історії.